Вітаю вас в ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії працює Дар'я Янушкевич. На цю годину команда Суспільного зібрала для вас таку актуальну інформацію. Зупинки, яких не мало б бути. У Чернігові невідомі будівельники за власний кошт встановили кілька зупинкових комплексів до проведення відкритого конкурсу. Цього року у Чернігові планують замінити 66 зупинок. Начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради Ярослав Куц ситуацію коментувати відмовився. Хто та навіщо встановлював зупинки без офіційного на те права, дізнавалась Анастасія Лоза. 28 вересня, 12 дня. На зупинці «Красний міст» монтують фундамент майбутнього зупинкового комплексу. На питання, яку компанію представляють, будівельники відповідають. Чернігів Арт-сервіс. За документами встановлювати нову зупинку тут було нікому. За два дні до зйомки 26 вересня управління житлово-комунального господарства відхилило кандидатуру компанії як підрядника на встановлення комплексу. Ось цю скляну зупинку біля школи номер 5 ми зняли того ж дня годиною раніше. В Чернігові склалася трошки абсурдна ситуація, тому що оця скляна нова зупинка, яка стоїть, і ми всі можемо бачити, насправді її тут не має бути. Бо за документами на той час переможців у конкурсі ще не визначили. Павло Пущенко досліджував тендери в рамках антикорупційної ініціативи ЄС. Ми займалися цим питанням, дослідили, що 36 заявок від управління ЖКХ на капітальний ремонт зупинок. По деяким адресам зупинки, як тут на 5-й школі, вже стоять готові. Але конкурс проводиться або 27-го, або десь 30 вересня. Тобто немає ще переможців, невідомо, хто має це робити, але зупинки стоять. Таких зупинок, встановлених без документів та офіційного власника, загалом ми нарахували 5. Ось цю на вулицю Преображенській перед кооперативним технікумом ми знімали 19 жовтня. Так само, як і цю на вулиці Шевченка біля стадіону, зупинку вулиця Родімцева та вулиця Грибоєдова. Договори про їх капітальний ремонт уклали через 10 днів після зйомки – 29 жовтня. Начальник управління ЖКХ Ярослав Куц коментувати ситуацію відмовився, послався на те, що управління контролює виконання робіт вже після підписання договору підряду. Павлу Пущенку повідомили наступне. Нам пояснили, геніальна фраза, просто як на ваш погляд, що певна юридична особа встановлює ці зупинки на свій страх і ризик, потім подається на цей конкурс. Ну, якщо вона переможе, тоді їй зараховується, що вона це зробила. Тобто вони впевнені в тому, ну, для чого, що вони переможуть точно. Для чого нам прозоро, для чого нам взагалі проводити конкурси, якщо у нас певні юридичні особи впевнені, що вони переможуть настільки, що вони задовго до завершення тендерних всіх процедур встановлюють ці зупинки, на наш погляд, з яскраво вираженими корупційними ознаками. Замінювати зупинкові комплекси на нові у Чернігові почали торік. На 2017-й у міському бюджеті на це передбачили 16 мільйонів гривень. За ці гроші встановили 98 скляних зупинок. Всі виготовляло та монтувало одне підприємство – «Селвіс». Інформацію підтвердили в управлінні ЖКГ. ТОВ «Селвіс», за яким стоїть відомий в місті підприємець, близький соратник нашого міського голови пан Сергій Масленіков. Засновник компанії «Селвіс», за даними з відкритого реєстру фізичних та юридичних осіб, Людмила Масленікова, дружина Сергія Масленікова. Він був координатором благодійного фонду «Поліський оберіг», заснованого нинішнім чернігівським міським головою, на той час нардепом Владиславом Атрошенком. На цих кадрах Владислав Атрошенко разом із волонтерами фонду відкриває соціальний центр у Києві. У 2015-му, як повідомляла Центральна виборча комісія, Сергій Масленіков балотувався на посаду депутата міської ради від політичної сили «Солідарність». Тоді територіальну організацію партії очолював Владислав Атрошенко. У травні цього року управління ЖКХ оголосило тендер на капітальний ремонт 43 зупинок загальною вартістю більш ніж 6 мільйонів гривень.
У торгах взяли участь три компанії. Серед них вже згадувані «Селвес» та «Чернігов-Артсервіс» і київська компанія «Сервіс Столиця Інновейшн». Столичну фірму управління до торгів не допустило. Відмову обґрунтували невідповідністю документації. Компанія подала скаргу до антимонопольного комітету, торги відмінили через дискримінацію учасника. Застосувавши дискримінаційний підхід під час розгляду тендерних пропозицій учасників, а саме неправомірно відхиливши тендерну пропозицію скаржника, але не відхиливши пропозиції ТОВ «Селвіс» та ТОВ «Чернігів Артсервіс», які не відповідали умовам документації, замовник порушив право скаржника на об'єктивний та неупереджений розгляд його тендерної пропозиції. Що робить управління ЖКХ? Воно просто дробить на 36 лотів цей конкурс, да, і віддає його тепер Маслінікову вже просто по іншій схемі. В минулому році вони робили це від ТОВ «Селвіс», в цьому році вони роблять це від ТОВ «Конторг». У реєстрі підприємців шукаємо фірму «Конторг», керівник Сергій Маслінніков. Саме з цим підприємством 29 жовтня управління ЖКГ підписало договори про встановлення 5 скляних зупинок на місцях, де воно вже стояли до проведення тендеру. Журналісти Суспільного протягом жовтня намагались зв'язатися з Сергієм Маслінніковим, зустрітися з ним нам так і не вдалося. Телефоном він сказав, цитуємо. Мені здається, у вас інформація якась невірна, тому що так ми не робили, ми не порушуємо законодавство, працюємо у правовому полі. Як, не розуміючи, що я виграв чи не виграв, будь-що встановлювати? Знаєте, це не зовсім вірно. Чи встановлювала ці зупинки компанія «Конторг»? Та якщо ні, чи буде їх демонтувати вже офіційний підрядник, Сергій Маслінніков не відповів. Ми готові озвучити його позицію в наступних випусках новин. Анастасія Лоза, Роман Репа та Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Дві вантажівки та легковик загорілися вчора близько 11 вечора у Чернігові на автостоянці за адресою проспект Миру 235Б. Причину пожежі встановлює поліція. Це відео відзняли очевидці події. На місці події були рятувальники та поліція. На місці пожежі працювало 8 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста та 30 чоловік особового складу. О 1 годині 15 хвилин пожежу було ліквідовано. Наразі причина пожежі встановлюється, загиблих та травмованих немає. Спочатку сталося загорання автомобіля ДАВ з напівпричепом, в якому знаходилось близько 20 тонн мастила. Також поряд знаходився автомобіль «Вольво» з напівпричепом, в якому знаходилось дубові бруси, і також постраждав, повністю вигорів автомобіль «Шевроле», що стояв поруч. Також від цієї пожежі постраждало ще декілька автомобілів, вантажівок, які знаходились поруч на автостоянці. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Ця стаття передбачає доволі суворі терміни покарання, аж до 15 років позбавлення волі. Начальник стоянки говорити журналістами відмовився. На стоянку журналістів ЮА Чернігів не пустили. Без коментарів. Ходіть. Археологічна пісочниця, гончарне коло, копії бойової зброї. В історико-археологічному музеї «Древній Любич» відкрили інтерактивну кімнату, де діти можуть спробувати себе в ролі археолога та гончара. А фондосховище, яке зазвичай закрите для відвідувачів, зробили відкритим. Втілили ідею в життя за 3 місяці. Деталі далі у сюжеті. Це фотоприміщення музею на початку літа. Підлога відсутня, стіни пошарпані. Це приміщення колишньої школи-інтернату. Воно довгий час пустувало, і воно нам ця пустка дісталась, як то кажуть, у спадщину в напівзруйнованому стані. Тобто тут не було ні вікон, ні дверей, ні підлоги, стеля, стіни були обшарпані. Тепер тут відкрите фондосховище. 4 відкриті стелажі з артефактами та 4 шафи з експонатами, зачиненими під ключ. Потрапити відвідувачу самому сюди не можна, лише в супроводі екскурсовода. На ремонт цих 2 приміщень пішло 5700 євро. Загалом на музей витратили 18 тисяч євро. Їх надав Європейський Союз. Побудована за археологічним принципом.
Тобто кожний ящик з матеріалом, він представляє речі, зроблені з одного якогось матеріалу, потім друге за археологічним датуванням і за призначенням. В цьому стенді представлені залишки фрагментів скляних браслетів, які були знайдені на Замковій горі в Любичі протягом 2010-2012 років. Це говорить про місцеве виробництво скляних браслетів на початку 13-го століття в Любичі. Для дітей у музеї «Древній Любич» створили таку дитячу інтерактивну кімнату. По-перше, це завжди загадка. І кажуть про те, що лопата – це є фактично машина часу для будь-якої людини, тому що можна знайти щось цікаве. І можна знайти, наприклад, якийсь артефакт, якщо використовують кісточку, так, як це роблять професійні археологи, і подивитись, ну, власне, що цікавого приховує земля. Любецька земля дійсно дуже багата на археологічний спадок. І в даному випадку цей музей має таку інтерактивну ноту. Усі артефакти, з якими дітьми працюють у пісочниці, відшукали під час розкопок у Любичі. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко, новини на ЮА Чернігів. Детальніше про фонди відкритого зберігання музею говоритимуть сьогодні о 19:20 у темі дня. Тож не пропустіть, ми побачимо з вами перед цим о 19:00. На все добре!